світиться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Привіт, привіт, мої хороші! Я вже не могла дочекатися, коли знову з вами побачусь. Думаю, і ви за мною теж скучали. Ну, не тільки за мною, а ще й за цікавою казочкою. Адже я Марійка. Щовечора вам їх розповідаю. Сьогодні в мене казочка така цікава про віслючка. Я думаю, всі знають, що це за тваринка така. Її можна і в нас теж побачити. Віслючок – це ніби коник, трошки менший, правда, і такий впертий-впертий. Але сьогодні казочка буде саме про нього. Якось у лісі, де жили різні-різні звірі, тигр попросив намалювати його портрет. Зайчик взяв пензля, палітру, полотно і намалював величного, красивого та такого тигра, якого всі боялися в тому лісі. Всі казали, який гарний портрет. Підходить до художника нашого зайчика Віслюк і каже: «Намалюй і мені такий гарний портрет! Я ж теж он яка тварина хороша!» Зайчик каже: «Без проблем!» Бере пензлики, фарби, малює, малює, малює. Все готово. Показує свою роботу. Віслючок дивиться. Та й каже: «Щось не те, зайчику. Не подобається мені такий портрет. Так мене намалюй, як тигра ти намалював. Бо щось я тут якийсь такий зовсім на себе не схожий». Хоча насправді, скажу вам по секрету, якраз на цьому портреті він був точно на себе схожий. Але хотів він бути таким страшнішим, злішим, щоб боялись його. Зайчик каже: «Ну добре, сідай. Ще годинка і новий портрет готовий». Намалював заєць Віслюка з такими зубами велетенськими, з пащею відкритою, з когтями замість копит. Та й каже: «Ось цей портрет кращий?» Віслюк каже: «Зовсім інша справа. Оце вже портрет!» Ходить по лісу та й всім вихваляється. Каже: «Подивіться, який я гарний, який я страшний. Всі мене тепер боятимуться. Оце в мене зуби, оце в мене кігті». І всі казали: «Гарний, гарний, Віслючку, в тебе портрет!» А самі тільки так сміялися непомітно. Хі-хі-хі-хі-хі. Поки не дійшов Віслюк до ведмедя. Каже: «Подивись, ведмедю, який в мене портрет гарнющий! Який я тут шикарний на ньому!» Ведмідь дивиться на портрет, на Віслюка. На портрет, на Віслюка. Ще разочок на портрет і на Віслюка. Почав сміятися. Та й каже: «Де ж він схожий на тебе? Це ж зовсім не ти!» Як вони почали сваритися, один іншому розповідати, хто схожий, а хто не схожий, і дійшло до того, навіть страшно вам сказати, що ведмідь той портрет Віслюку на голову і насадив. Каже: «Ось тепер точно схожий!» Порвалось полотно. Так вони і розійшлися. Дотепер не товаришують один з одним. Ось така от цікава казочка. А я вам, друзі, скажу, що завжди треба сприймати себе таким, як ти є, і не бути на когось схожим. Адже кожен із нас індивідуальність. Ой, заговорилась я. Зовсім забула нагадати вам про наш чудовий конкурс. Щодня я чекаю від вас фотографії з домашніми улюбленцями, котиками, песиками, хом'ячками, а можливо в когось є навіть папушка у клітці. Так от, фотографуйтеся з ними, а всі фотографії надсилайте мені, Марійці, за цією от електронною адресою, що зараз внизу нашого телеекрану. Чекатиму з великим нетерпінням. Всі ваші фотографії обіцяю-обіцяю показати в наступних випусках вечірньої казочки. А ще в кінці тижня оберу найкрасивіше фото. І його власник отримає приємний подаруночок від нашої вечірньої казки. Ай, і я б хотіла. Та не маю ніякого домашнього улюбленця. Ну, нічого страшного.
Зате в мене є дуже багато хороших друзів. І навіть Яночка, яка з нашою бабусею Ольгою цікаві історії розповідає щовечора у нашій вечірній касті. Вона мудра-мудра і знає, як правильно вчиняти в тих чи інших ситуаціях. Тож давайте послухаємо. Раз у Яночки сталася біда. Поламався будильник, і вона мало що не запоздила на уроки. Схопилася раненько по зираву, а до уроків ще лишило пару минут. Як метеор забігала по комнаті, закапчала пташку і полетіла у школу. Забігла у школу, як задзвенів дзвоник. По зираву у клас уже заходить учителька, і я скоро перед ним пробігла. Начався урок. По зираву я щось-то не так іде, як мало би бути. Подружка ся по парті від мене отсувать, діти на ня позиравуть странно. І я штовхнула свою подружку і звідав її. Оля, а що то так на мене всі позиравуть странно? Вона собі носиком недовольно покрутила і каже, а то на себе нисю дзеркало позирала, волосся причісувала. І я тоді все поняла, що ся стало. Кінчився урок, і я побігла скоро в коридор до дзеркала. Позираву і не познаву саму себе. Волосся не зачесано, лице не мотоє, сорочка з продлекличка сторчить. Я знайшла була собі ушитко, що мені треба було, причесалася. І думать собі, Яночка, що би зробити? Побігла зась, узяла сташки гребінець, почесалася красно, помила личко, топаночки утерла мокру уряндочку. Так їй стало на душі легко, хіба зверла з себе якийсь груз. Уже стала така, як усі діточки. Аж дихати їй стало легше, хотілося їй співати, но хотілося співати такі співаночки, або в ту співаноці були такі слова про красоту, про акуратність. Видите, діточки, як ото важно, коли треба вставати навчасно, одіватися, митися, зубики чистити і йти із своїми родителями у садик або в школу на навчання. Надіємося, що ви не вередуєте, коли встаєте рано, та нервозите свого няня-маму, що скоро треба йти вставати. Думаю, що ви не такі. Вам це буде уроком, яка прийшла Яночка розхристана до школи. Добру нічку, ангелика-хранителя вам всім. Па-па! Добру ніч! Ну що ж, друзі, отака от цікава історія на ніч. Завтра бабуся Ольга вам нову підготує, а Яночка їй допоможе. А від мене, як завжди, цікава казочка та ваші фотографії. Не забувайте про них. Ну а на сьогодні це все, друзі. Кажу вам добраніч! Солодких снів. Бувайте. Побачимось уже завтра.